за кермо під кайфом. Що світить неадекватному водію, який на зебрі збив двох дітей у Харкові? І чому попередня справа про зберігання ним наркотиків не дійшла до суду? Шокуючі свідчення. СБУ показала зізнання ката таємної в'язниці в Донецьку. Хто керує концтабором і скільки там українських бранців? Сплеск ковіду у Черкасах. Як живе червоний від сьогодні регіон? Та чи сумлінно дотримуються там карантину підприємці? Одеса без тепла. Містяни скаржаться на холодні батареї. Чому опалення не увімкнули і якими будуть суми у платіжках? Боротьба з потеплінням чи порожні балачки? Чому саміт ООН називають провальним і якими радикальними діями погрожують екоактивісти? Події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Був під дією метадону. Прокуратура оприлюднила результати аналізів водія ленд-крузера, який напередодні у Харкові збив двох дітей. Результати промовості – чоловік був під кайфом. Хто цей водій, яке покарання йому загрожує і чому Харків стає місцем найбільш зухвалих та резонансних ДТП? Світлана Шикера про все докладно. Ці кадри вкотре сколихнули країну. Позашляховик вилітає на перехресті і зносить пішоходів. Двоє підлітків народилися в сорочці, бо після такого лишилися живі. Сьогодні вже відомо, що це учні паралельних класів однієї школи. Обом по 13. Вони поверталися додому. Хлопця Олександра позашляховик ударом відкинув у бік. Дівчинку Дар'ю ленд-крузер протягнув під бампером ще декілька метрів. Теперішній час стан дівчинки задовільний. Закрита черепно-мозкова травма. Струс головного мозку, забійна рана потиличної області. Хлопчик, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забої грудної клітини, забої та садна м'яких тканей лівого передпліччя. У теперішній час стан дитини середнього ступеню важкості. Водія позашляховика затримали. Уже відоме його ім'я – Дмитро Лисенко. Йому 34. Він не родич впливового чиновника, як спершу писали в ЗМІ, але зв'язок із родиною посадовця таки простежується. Машина, на якій він їхав, належить агрофірмі, засновницею якої є дружина голови однієї з райадміністрацій Харківщини. Раніше на ній їздив син чиновника, але його позбавили водійських прав за кермування на підпитку. Дмитро Лисенко, за даними прокуратури, живе поруч із місцем ДТП у центрі Харкова. Безробітний. У 2020-му був фігурантом кримінального провадження, пов'язаного з наркотиками. Але справу закрили. Були й інші в нього проблеми із законом. Він був в цьому році засуджений за крадіжку фотоапарата до 3 років позбавлення волі з умовним строком на 1 рік. Він притягався буквально місяць тому до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху щодо ДТП з безпостраждалих. Та цього разу постраждалі є. Водій навіть не гальмував перед пішохідним переходом і їхав на червоне світло. Правоохоронцям сказав, задивився в мобільний. Сьогодні було отримано рішення лікаря-нарколога щодо стану наркотичного сп'яніння. В цьому рішенні зазначено, що особа в момент вчинення ДТП знаходилася під впливом наркотичних речовин, а саме метадону. За годину Дмитра Лисенка мають доправити до суду. Йому обиратимуть запобіжний захід. Прокуратура проситиме арешту без права на заставу. А ще розпочати службове розслідування в поліції. Бо, кажуть очевидці, вони телефонували на 102 і повідомляли, що містом їздить водій у неадекватному стані. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Не давали пити, били током, примушували добу стояти на ногах і так доти, доки людина не зомлівала. Головний кат Донецької в'язниці ізоляція Дмитро Куликовський на прізвисько Палич дав свідчення. Відео його допиту оприлюднила Служба безпеки України. Колишній бойовик зізнався, що брав безпосередню участь у вбивствах та тортурах українських бранців. Разом із ним на допитах були також працівники ФСБ та лікар. Ось послухайте, що він каже.
Мне поступал приказ поставить человека на сутки, чтобы он стоял, то есть не кормить, не поить, чтобы только дал показания. При каждом допросе всегда присутствовали сотрудники ФСБ, МГБ, также я и доктор всегда был, чтобы если человеку станет плохо, чтобы он его отпечал. Задержанные, которые не шли на сотрудничество, к ним применялись пытки. Колишні українські військовополонені, які пройшли катівню ізоляцію в Донецьку, називають Кулаковського садистом-психопатом і найжорстокішим із усіх наглядачів. Як саме вдалося затримати ката, у спецслужбах наразі не повідомляють. Відомо лише, що піймали Палича 9 листопада в Києві. Йому інкримінують одразу 4 статті, зокрема порушення законів та звичаїв, ведення війни, торгівля людьми та створення терористичної групи. Йому світить довічне ув'язнення, а в середу у Маріуполі Кулаковському обрали запобіжний захід – арешт на 2 місяці. Тяжкі втрати на фронті. На невідомому вибуховому пристрої сьогодні підірвалися 2 армійців. Вони загинули на місці. Про це повідомляють у штабі ООС. Де це сталося, там не вточнили. Лише вказали, що сьогодні противник обстрілював армійців із важкої зброї поблизу Зайцевого та Попасної. А пізніше 79-та десантно-штурмова бригада повідомила, що загинули 2 її бійці. Підполковник Руслан Прусов та майстер-сержант Вадим Федосеєв. Тероризує цілу вулицю. У Мелітополі невідомий уже кілька разів стріляє з пневматичної зброї по автівках та навіть по людях. Постраждалі неодноразово скаржилися в поліцію, а там кажуть, таємничого стрільця шукають. Чому ж не можуть знайти, дізнавалися наші кореспонденти. Між двох домів постійно стріляють по машинам. В будь-яке время суток, днем, ночью. По мені стріляли днем в основному. От по мужчині стріляли ночью. Пані Надія – одна з останніх жертв невідомого стрільця. Днями поцілили у стареньку таврію жінки. Ну, вот эти вот на капоте сколы, на стекле. И после того, как я обратилась в полицию, написала заявление в полицию, буквально через несколько дней у меня появились вот эти пятна на сломанный дворник. Ну, в общем, мужчина мстил мне как-то. І таких, як Надія, в цьому дворі чимало. Люди кажуть, потерпають зазвичай власники авто. Та перепадає навіть працівникам ось цієї крамниці, стіни і вікна якої також у дірках. Происходило літом, як би, навіть в таксі, от, якщо ночі визивали, було таке, що дівчинка наша сменщиця уїжджала, в лобовою попадали. А ще потерпали і кур'єри, які привозили до крамниці товар. Ось ці чоловіки вже кілька разів міняли скло на своїх бусах. Я мені попав в руку. Ну, звісно, я не знаю, куди я можу стріляти. У нас є доставщики товару. Парню розбили, ну, прострілили бокове водительське. Місцеві підозрюють, стріляти може власник квартири, розташованої на 2-му поверсі ось цієї хрущовки. А от і він. Утім, усі звинувачення на свою адресу чоловік відкидає. Натомість дає поради. Какие-то камеры поставить, как вот в больших городах показывают, допустим, там, ну ладно, там в крутых домах. У нас не крутой город, не крутой дом. Кому? Кто будет камеры эти ставить? Они же дорогие, наверное. У поліції кажуть про стрільця на вулиці Інтеркультурній, знають. Від постраждалих у них з десяток заяв. Його шукають, та поки що не знайшли. Дільничні офіцери поліції провели опитування мешканців прилеглих будинків. Пошук вказаної особи ускладнює те, що в районі цього міста Мелітополя, в цьому районі відсутні камери відеоспостереження, за допомогою яких ми б могли більш швидше встановити особу вказаного правопорушника. Якщо стрільця все ж таки знайдуть, йому загрожуватиме до 3 років ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область. Оплесками зустріли працівники Укрсімбанку нападника на журналістів схем, начальника охорони Ігоря Тельбізова. Його та Сергія Осіпова поновили на посадах, хоча вони є фігурантами кримінальної справи. Подивіться, як Тельбізова приймають у банку. Наверное, краш-тест так круче нельзя было пройти ни в одной организации. Низкий поклон и спасибо лично от меня всем вам, что вы верили, ждали. Мы вас всех очень любим. Спасибо.
Овація викликала справжнє обурення у соцмережах, зрештою, як і сам скандал із «Укрексімбанком». Приміром, міністр фінансів Сергій Марченко написав, що така поведінка свідчить про те, що в банку не вважають вчинок протиправним. Він вимагає негайної реакції від наглядової ради. І я нагадаю першу серію скандалу. 4 жовтня в банк прийшла знімальна група програми «Схеми» на інтерв'ю з керівником Євгеном Мецгром. Тому не сподобалося запитання журналістів, і за його наказом Тельбізов та Осіпов, керівники Служби безпеки «Укрексімбанку», скрутили оператора, силою забрали техніку та намагалися стерти в нуль усе записане. Та відео схеми відновили, і вибухнув скандал. Чергова підозра для Гео Лероса. Позафракційного нардепа цього разу звинуватили в невиконанні рішення суду. Він мав спростувати поширену інформацію про Дениса Єрмака, брата глави Офісу президента, але цього так і не зробив. Коротко, про що йдеться. Ще в березні Лерос у соцмережі поширив відео, як Денис Єрмак нібито торгує від імені свого брата державними посадами. Однак суд визнав ці факти недостовірними, а Гео Лероса зобов'язали допис прибрати. Тепер за ігнорування рішення суду депутату загрожує до 3 років ув'язнення. Після відкриття виконавчого провадження, накладення 2 грошових стягнень, а також неодноразового попередження про кримінальну відповідальність за умисне невиконання судового рішення, державний виконавець звернувся до Державного бюро розслідувань з повідомленням про вчинення кримінального правопорушення. За результатами проведення слідчих та процесуальних дій, слідчі здобули достатні докази для повідомлення про підозру. Они просят домашний арест, но судя по круглосуточный домашний арест, они объединили 2 дела в одно. 2 абсолютно хулиганства и неисполнение судебного решения они объединили в одно для того, чтобы им легче было избрать меру пресечения. Зупинити потік мігрантів до польського кордону уже намагаються країни Близького Сходу. Так, влада Іраку закриває 2 консульства Білорусі у Багдаді та Ербілі і пояснюється тим, що дипустанови буквально штампують іракцям візи. А ще раніше тамтешній уряд погодив виділення понад 200 тисяч доларів на повернення додому своїх громадян, які застрягли в Білорусі, Литві та Польщі. А Туреччина забороняє авіакомпаніям, що летять до Мінська, брати на борт громадян Сирії, Іраку та Ємену. Словом, усе, аби бодай якось зупинити катастрофу, яка зараз відбувається на білорусько-польському кордоні. Там стоять тисячі людей, і знову вони вночі проривали рубежі. Як владнати цю кризу і чому ситуацію на кордонах ЄС уже порівнюючи з подіями 2015 року, Тетяна Логунова проаналізувала. Новий день і нова провокація. Ранок на білорусько-польському рубежі почався зі штурму. Група біженців прорвала огорожу на пункті Кузниця і перейшла на територію Євросоюзу. Мігрантів одразу затримали польські прикордонники. Спроби прорвати рубіж фіксували і вночі. Польська поліція повідомляє, щойно стемніло, білоруські силовики намагалися проштовхнути через огорожу з колючого дроту групу жінок і дітей. А Міністерство оборони Польщі оприлюднило кадри, зроблені за допомогою тепловізорів. На них добре видно, як біля лінії кордону постійно рухаються групи людей. Ідіть в Білорусь! Зупинити потік біженців намагається Туреччина. Управління цивільної авіації заборонило перевізникам, які літають із турецьких аеропортів до Білорусі, перевозити потенційних мігрантів. Від сьогодні компаніям категорично заборонено продавати квитки до Мінська громадянам Іраку, Сирії та Ємену. І, звісно, брати їх на борт. Правила стосуються і білоруського перевізника «Белавія». Як вгамувати білоруський режим – це не єдине запитання, яким нині переймаються в Євросоюзі. Дедалі частіше звучить подив, чому об'єднана Європа вкотре виявилася не готовою до міграційної кризи. І хто винен в тому, що зовнішні кордони ЄС знову штурмують, а європейці не мають жодного уявлення, що робити. Ці події вже порівнюють з міграційною кризою 2015 року. Не за масштабами, а за розгубленістю лідерів ЄС.
Події 2015-го вже увійшли в історію як найбільша міграційна криза в Європі з часів Другої світової. 6 років тому до Євросоюзу почали прибувати сотні тисяч біженців із країн Африки та Близького Сходу, особливо із Сирії. Маршрутів було кілька, основним вважали Балканський. По морю з Туреччини до Греції і далі в Західну Європу. Тоді європейські країни теж закривали свої кордони. Люди колонами йшли з Угорщини до Австрії. А Ангела Меркель заявила, щоб запобігти гуманітарній катастрофі, Німеччина прийме більшу частину шукачів притулку. Скажу просто, Німеччина – сильна країна. Ми стільки всього зробили, ми впораємося. Тоді Німеччина прихистила більше як 1 мільйон сирійських біженців, а країни ЄС уклали міграційну угоду з Туреччиною. Анкарі виділили кілька мільярдів євро, щоб вона опікувалася біженцями, яких завертатиме назад Греція. На фоні кризи європейські політики обіцяли розробити спільну міграційну стратегію і домовитися про квоти на прийом біженців. Але цього так і не сталося. Відтоді і донині судна, які рятують біженців у морі, днями, а то й тижнями чекають дозволу, щоб зайти в європейські порти. Нарешті хороші новини. Італія дозволила нам зайти в порт. Завтра ми прибудемо до Трапані. Квоти на прийом біженців загальмували, до речі, країни Східної Європи – Угорщина, Чехія та Польща. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Хоч і не в зеленому списку, але і не в ізоляції. Ще 2 країни Європи вирішили не закривати кордонів перед українцями. Це Франція та Словаччина. Окрім них, наші туристи можуть потрапити ще в 10 країн ЄС. Приміром, в Австрію, Бельгію, Данію, Хорватію, Чехію, Швецію. А з понеділка ще і в Іспанію. Для подорожі потрібен ковід-сертифікат із повною вакцинацією. Причому препаратом, затвердженим у Євросоюзі, скажімо, коронавак, визнають не всі країни. Також під дійде негативний ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 3 доби. Липові сертифікати та ПЛР-тести на будь-який смак. За минулу добу одразу в 3 містах – Києві, Харкові та Івано-Франківську – накрили штампувальників фальшивок. Приміром, у столиці шахраї запустили цілу типографію. За 1 ПЛР-тест брали по 750 гривень, хоча справжній коштує стільки ж. А за сертифікат вакцинації – по 4,5 тисячі. На Прикарпатті підробні тести продавала турагенція по 1500 гривень. Її власник друкував фіктивні довідки на бланках медичних лабораторій із підробними печатками. Він створив фейковий веб-сайт, який імітував справжню веб-сторінку відомої медичної установи. Після того, як прикордонник сканував QR-код на тих довідках, що він видавав, відбувався перехід до цього фейкового веб-сайту. Його клієнтами були як люди, які виїжджали за кордон з туристичною метою, так і в більшій мірі ті люди, які виїжджали на роботу за кордон. А ковід-сертифікатів тим часом в Україні більше. Від сьогодні з'явилися ще 2 різновиди таких довідок – про вакцинацію дітей та про одужання від ковіду дорослих. Як пояснили Мінохорон здоров'я, документ про одужання, що тестують, а дитячі батьки вже можуть підтягнути собі у смартфон. Для цього в дії треба додати свідоцтво про народження дитини. Щоправда, є одна умова – самі батьки мають бути вакциновані хоча б 1 дозою. Сертифікат як перепустка в необмежене карантином життя. Від сьогодні це актуально для Черкас, бо місто почервоніло. І в рейд полювати на безсертифікатних порушників вийшли поліцейські та працівники Держпродспоживслужби. А з ними і наша знімальна група. Такі черги на вакцинацію в торговельному центрі шикуються вже майже тиждень. А все через очікуване запровадження на Черкащині червоної зони. І ось цей день настав. До ТРЦ вирушили працівники поліції та Держпродспоживслужби. Першим перевіряють магазин одягу. Його директорка запевняє, із документами все гаразд. Невакцинованих відвідувачів не пускають, а персонал сьогодні пройшов тестування, бо дія не відкривалася. Ми були вимушені визнати лабораторію, нам компанія все організовує. Ми зробили тести, наразі працюємо, всім забезпечені. У полі зору перевіряльників – кав'ярні, кінотеатри, непродуктові магазини. Сертифікати вимагають не тільки в продавців, а й у відвідувачів. Юлія зробила лише 1 дозу щеплення, тому в магазин їй зась. На закупи відправила сина. Але дитина до 18 років може зайти купити собі курточку.
За законом, без повної імунізації можна відвідувати тільки продуктові магазини, аптеки і крамниці засобів зв'язку. Ця дівчина купує телефон у магазині побутової техніки, але сертифіката немає. А що ви зараз купуєте? Телефон. Телефон. В принципі, питань нема, це засіб зв'язку, але на майбутнє, якщо, наприклад, ви купували побутову техніку, то вам потрібен був би цей сертифікат. Щоправда, у цьому маркеті на вході відвідувачів не перевіряють. Постанову Кабміну директор трактує по-своєму. Оскільки в магазині є засоби зв'язку, обмеження на нього не поширюються. Подивіться, скільки засобів зв'язку в магазині. Телевізори – засоби зв'язку, ноутбуки, смартфони, монітори, принтери – це засоби друкування. Дивіться, скільки вони площі займають. А ось у працівниці цього острівця краси явні проблеми. Ледве побачила інспекторів, одразу підхопилася зачиняти свій міні-салон. Да, не хочу показувати сертифікати про вакцинацію або негативні тести. Чи вважаю, що це конфіденційна інформація. Якби це була окрема перукарня чи салон краси, пояснюють у Держпродспоживслужбі, претензій не було б. Такі заклади не підпадають під обмеження. Але цей острівець працює в ТРЦ і має правил дотримуватись. Салонам краси і перукарням на них не розповсюджуються ці обмежувальні протиепідемічні заходи. Їм дозволяється працювати в звичайному режимі. Тобто обслуговувати людей вони можуть по постанові Кабінету міністрів номер 1236. Але адміністрація торговельно-розважального центру несе відповідальність. На перший раз порушники карантинного режиму відбулися попередженнями, але рейди проводитимуть щодня і надалі несумлінних підприємців штрафуватимуть. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Угоду про співпрацю сьогодні підписали українські та словацькі прем'єри. Денис Шмигаль із Едуардом Хегером зустрілися на КПП Ужгород-Вішня-Німецьке. Оглянули прикордонну зону та домовилися про спільний пункт митного контролю. Сьогодні ми обговорили можливості збільшення поставок природного газу в Україну через території Словацької Республіки, функціонування спільних пунктів пропуску та організації спільного прикордонно-митного контролю. Ми повністю підтримуємо принцип територіальної цілісності України, а також її курс і спрямування до Євросоюзу. Не можемо обмежитися тільки деклараціями. Ми зробимо наше співробітництво більш інтенсивним і конкретним. Тому на сьогоднішню зустріч ми принесли цілий пакет документів. На межі енергетичного краху в Україні бракує вугілля. У Міненерго днями заявили, лише 2 з 12 українських ТЕС мають мінімально необхідний запас антрациту. Заспокоїти українців поспішив президент. У своєму зверненні закликав посадовців не спекулювати на темі, бо криза в усьому світі, а в Україні ситуація не найгірша. Тож, чого насправді чекати українцям, бо лякають нас і віяловими відключеннями, і захмарними тарифами, і холодними батареями. Матеріал моїх колег далі. Це Бурштинська теплова електростанція на Прикарпатті. Дим із труб видно за кілометри. Із трьох задіяні на сьогодні дві. Купу вугілля на території ТЕС можна завжди було бачити з дороги. Ось кадри відзняті кілька років тому. Втім, сьогодні тут картина інша. Порожні вагони, лише де-не-де поодинокі насипи. Станція постачає електроенергію споживачам Західної України. Крім цього, забезпечує теплом домівки жителів Бурштину. Основне паливо тут – вугілля із вітчизняних басейнів. Та нещодавно Міненерго публікувало звіт, де тільки дві станції ТЕС мають мінімальні запаси вугілля. Решті станцій не вистачає. На Бурштинську теплоелектростанцію нас не пустили через червону зону Франківщини. Проте пообіцяли, що споживачів без тепла та світла не залишать. Компанія робить все можливе задля стабільної роботи ТЕС в холоди. Постачання вугілля на Бурштинську ТЕС стабільне. Щодня на станцію прибувають партії палива в необхідній кількості. Також у профільному міністерстві придумали, як зекономити близько півмільйона тонн вугілля. Ставку зроблять на АЕС. На сьогоднішній день в енергосистемі працює 12 енергоблоків загальною потужністю 11 тисяч мегаватт. І вже від завтра працюватиме ще й третій енергоблок Рівненської АЕС. Крім цього, запустять дві теплоелектроцентралі у Києві та одну в Харкові. Такими діями ми на сьогоднішній день даємо можливість генеруючим компаніям поповнити запаси вугілля на складах. Відтак, на сьогоднішній день в листопаді прогнозується постачання вугілля в розмірі 1 мільйона 900 тисяч тонн. На сьогодні в наших сховищах близько 600 тисяч тонн вугілля. І це критично мало, констатують експерти.
Тобто, по факту, можемо сказати, що у нас на початку опалювального сезону сьогодні знаходиться стільки вугілля, скільки мало би бути навпаки на кінці опалювального сезону. Фахівець запевняє, найкращий вихід – замість вугілля спалювати газ. Ще з варіантів – імпорт електроенергії. Найгірший варіант – це те, що можуть бути так звані обмеження електроенергії, віловідключення. Утім, в уряді такий сценарій навідріз відкидають. Ситуація у сфері електроенергетики дійсно є непростою. В першу чергу це стосується запасів вугілля для роботи теплової генерації. Ще декілька місяців тому ми активізували роботу і щодо додаткових імпортних контрактів, і щодо збільшення власного видобутку вугілля. Про енергетичну кризу згадав у своєму зверненні і президент Зеленський. Він попередив олігархів, щоб ті не грали з державою у штучний дефіцит палива. Щороку, восени і взимку деякі олігархічні структури починають гру під назвою «штучний дефіцит». Суть дуже проста. Розганяються новини про нестачу вугілля, газу, і попит зростає. Ціна збільшується, а платимо ми з вами. Та все ж влада запевняє, тарифного геноциду не буде. Ціни на тепло і світло лишаться стабільними протягом усього сезону. Інна Томіна, Жанна Дучак, Василь Бугайчик і Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканалу «Інтер». На сонечко погрітися і заодно заплатити за холодні батареї. Хоча опалювальний сезон офіційно стартував, тепло від цього стало не всім. Так в Одесі люди вже втомилися дзвонити комунальникам. Хто вони на тому, що люди мерзнуть і чи варто платити за фіктивну комунальну послугу, дивіться далі. Опалювальний сезон у Одесі стартував 1 листопада, але в квартирі Валентини Солодкої батареї так і не потеплішали. Жінка обриває телефон комунальникам, пише скарги, та марно. Мені от через февраль вже 83 роки сповниться, і, звісно, переживати от цей холод, ви самі розумієте, як тяжко. Зараз на вулиці, виходимо на вулицю, якщо є сонечко, погріться. Багато сусідів Валентини Михайлівни вже навіть злягли із застудою. Аж так холодно у помешканнях. Обігріваються хто чим може. Я дуже тепло одягнута. У мене халат, жилетка, два світера, дві пари носків, шерстяні грубої в'язки. По-другому не можна. І це не єдина така історія. Холодних будинків у Одесі чимало. У людей тільки й розмов, що про опалення. Може бути, це місцеві влади, може бути, ні. Ну, це ж не тільки в нашому домі нету. В дуже багатьох домах нету цього отоплення. У міськраді виправдовуються, доводиться оперативно латати труби, адже під час підключення на тепломережах десятки аварій. Загалом, за даними чиновників, теплом забезпечені майже 90% будинків. Прохання одеситів зберігати спокій. Тепло надійде до кожної будівлі в нашому місті, але не одночасно, згідно графіка, за яким ми розпочинаємо включення разом з «Одесагаз». Так як вони відповідають за тиск в газовій системі, тому це не відбувається в один день. А ось юристи радять, якщо опалення не подають або ж батареї ледь теплі, викликати представників теплопостачальної компанії, складати відповідний акт і вимагати перерахунку. Если предприятие, поставщик не реагирует на это, то составляется акт претензии, который подписывается, например, или представителем ОСМД и самим человеком. Этот акт может потом лечь в основу судебного процесса для того, чтобы можно было пересчитать ту или иную платежку. Причина кроется в недолжной подготовке городских коммунальных служб к отопительному сезону. Причина кроется в коррупционной составляющей, то, что разворовывают, завышають ціни на труби, завишають ціни на услуги підрядчиків в рази. Центральна влада ніяк не поощряє місцеві влади, щоб якось обновляти ту інфраструктуру. Ну, тобто всі заінтересовані в тому, щоб більше викачати денег із нашого многострадального народу за комунальні тарифи. При цьому абсолютно наплівав на те, які услуги люди отримують за ось ці космічні тарифи. До речі, одесити вже отримали платіжки за опалення. Рахунки надійшли навіть тим, хто в оселях мерзне. Втім, за словами юристів, не слід одразу обурюватися. Це не обов'язковий, а лише рекомендований платіж. Така форма авансу пов'язана з тим, що тепловики відтепер мають робити передплату за газ. Тому й просять споживачів за можливості також платити наперед. Андрій Хоменко, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
Доля траншу від Міжнародного валютного фонду вирішиться вже цього місяця. У фонді запланували засідання з українського питання на 22 листопада. Нагадаю, йдеться про 700 мільйонів доларів. Гроші мають спрямувати на підтримку економіки та української медицини. Раніше в уряді заявляли, що до кінця року країна може отримати одразу два транші МВФ. І саме позики від фонду є однією з причин, чому зміцніла українська гривня, бо зараз нетрадиційно для осені курс долара впав. Зазвичай відбувалося навпаки. Які ще причини валютного здешевшення, яких цифр на обмінниках чекати надалі і чи знизить міцна гривня ціни в магазинах? Олена Логінова розкаже. Гривня міцніє, долар навпаки. Таке вже давно забулося. Зараз на табло обмінника ми бачимо нетиповий для осені курс валют. Американський долар можемо купити за 26 гривень 20 копійок. Були б на це тільки гроші. Про гроші я згадала не дарма, бо зазвичай дешевшення долара було чітким сигналом його купувати, аби потім виграти на курсі, коли він знову зростатиме. Можна поміняти гривню на долари, вигідно. Може й вигідно, але тепер дедалі менше українців готові заробляти на валютних гойдалках. І причина проста. Не вистачає на все, ще щоб купити валюту. Зарплати маленькі, пенсії маленькі. Вже валютою не інтересуємося. Хоча від курсу долара частково залежать і цифри на цінниках. Тож чи варто чекати тотального здешевшення? І в чому секрет міцної гривні? Про все це розповім по порядку. Та спершу трохи цифр для порівняння. Вітчизняна валюта міцнішає від початку року. У лютому долар був за курсом 28 гривень. Навесні і влітку – 27. І от восени – 26. Що ж додає гривні такої впевненості? По-перше, дуже високі ціни на світових ринках, на сировинні товари. А так само і на аграрні товари, на аграрну продукцію. Великий врожай, зокрема, великий врожай наших аграріїв. Відповідно, це призводить до того, що вони продають свої товари, наші експортери продають свої товари за кордоном дорожче і більше валютної виручки сюди заводять. Якщо ми подивимося, то істотним чином зріс експорт у цьому році на кольорові метали, на чорні метали, на продукцію хімпрому, на добрива, на деревину. Зазвичай осінню у нас навпаки відбувається послаблення національної валюти. Те, що зараз ці фактори, вони не є традиційними для цього періоду. Є, звичайно, позитивні фактори. Зокрема, Україна зараз має дуже гарний врожай. Окрім врожаю, зіграла на стабільність курсу допомога від МВФ. Тож, чи варто очікувати цифр в обмінниках нижчих за 26 гривень за американця? Експерти кажуть – ні. Вирівнює ситуацію Національний банк. Він викуповує на даний момент валюту і тим самим не дає спуститися нижче 26. Тому що при зниженні менше 26 це вже погіршення ситуації не тільки для наших виробників, а також і для самого Національного банку. Якщо курс не знижуватиметься, чи чекати на новий стрибок? Фінансисти кажуть, до кінця року в обмінниках найімовірніше залишиться теперішній курс. А от що буде в новому році, спрогнозувати складно. Чи буде транзит газу зберігатися? Чи буде Білорусі далі постачати нам енергоносії, ну, зокрема, наприклад, електроенергію? Якщо ж ні, то тут через ці політичні ризики може відбутися власне стрімкий, ну, ми муситимо більше валюти купувати для того, щоб розраховуватися по імпортним контрактам, зокрема за енергоносії. І тоді це може створити попит на валюту, відповідно, дефіцит і, відповідно, її ціна може почати зростати. А що з цінами у магазинах? Чи знизяться? Принаймні зараз, коли долар відносно дешевий. Не знаю, що воно означає, але ціни кругом ростуть. Зростають і не опускатимуться, бо попри валютні гойдалки на ціноутворення впливає низка інших чинників. Олена Логінова, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер». Велика приватизація. За скільки пішов з молотка колись промисловий гігант завод «Електронмаш»? І що тепер буде на місці підприємства? Про це після реклами. Дочекайтеся. 500 магазинів, зелений парк та десятка локацій для розваг. У столиці запрацював найбільший і не лише для України торговельно-розважальний центр. Даніл Снісар був на відкритті і готовий поділитися враженнями. Різноманітні товари і навіть парк розваг – усе це на 300 тисячах квадратних метрів. Найбільший ТРЦ в Україні «Республіка» відкрився. Дуже складно було реалізовувати, звісно, цей проєкт в період ковіду.
но мы смогли, мы не подвели наших акционеров, мы не подвели наших ожидаемых покупателей всех. Этот проект знаковый. Мы уверены в том, что этот проект будет востребован всеми горожанами Києва і його близлежащих окрестностей. Республіку почали зводити ще 2012-го. Цьогоріч навесні ТРЦ отримав дозвіл для відкриття. А від сьогодні центр вже працює для відвідувачів. Дякую за довіру, за те, що вірять в майбутнє України, це перше, в майбутнє нашого міста. Але як київський міський голова можу сказати, це вкрай важливо, щоб інвестиції приходили, тому що це додаткові робочі місця. Одна з головних фішок республіки – не лише його величина. У самісінькому центрі ТРЦ організували справжню оазу – унікальний простір з живими рослинами. Площа цього зеленого парку – 2000 квадратних метрів. Це один із найбільших торгово-розвлекальних комплексів не тільки Києва, але й Європи. Розположені більше 500 магазинів різних форматів і направлень. Республіка Парк – перший ТРЦ в Україні, який отримав експертний висновок про безбар'єрність. Цікаво тут буде і дітям. Розвлекальний центр «Неаполіс» – це інноваційний, діджиталізований розвлекальний центр, який розраховано абсолютно на всю аудиторію – від мала до велика. Це більше 30 інтерактивних, спортивних, сімейних, кастомізованих атракціонів з доповненою реальністю. Не лише розваги, а й 5 тисяч робочих місць. Республіка – важливий інфраструктурний проєкт для столиці. Відвідувати ТРЦ за день зможуть близько 60 тисяч людей. Поки за правилами червоної зони, лише з ковід-сертифікатами або ПЛР-тестами. Даніл Снісер, Максим Чевлін. Подробиці – телеканал «Інтер». Другий пішов. Сьогодні з молотка після більшовика пустили ще один завод – «Електронмаш». Свого часу тут розробляли перші вітчизняні комп'ютери. Та нині від промислового гіганта залишилися напівпорожні стіни та величезні борги. І сьогодні завод купили. Скільки вторгувала за нього держава і якими видалися торги, Василь Бугайчик розкаже. Три раунди і три години торгів. І ось лот – легендарний завод «Електронмаш». Йде із молотка. Бізнесмен із Нікополя Олег Пінченевський, який займається продажем нерухомості і веде юридичну практику, дав найбільшу суму – 970 мільйонів гривень. Це лише на 10 гривень більше, ніж запропонував інший учасник. Приватизація – це нове життя активів. Приватизація – це подолання корупції і це новий розвиток території. Фонд держмайна передають державні підприємства, які за 30 років доведені до такого стану. Підприємство «Електронмаш» вже із 10 тисяч співробітників, там залишилось працювати 139. Новий власник заводу має тепер виконати декілька головних умов. Погасити борги підприємства, а це понад 900 мільйонів гривень – ціна заводу. І розрахуватися з працівниками – це ще плюс 5,5 мільйонів гривень. Як використає територію заводу бізнесмен, поки ще невідомо. Розпитати його можливості не було, оскільки торги відбувалися онлайн. На цей рік підприємство платило всі податки, всі зарплати. Людей ми не звільнили, всіх по приказу оформили на карантин. Це 2/3 робочого часу. На сьогоднішній момент виробляються різні деталі механічного виробництва, де працює понад 50 чоловік. Це закази посторонніх по виготовленню різних металічні деталі, їх обробка і гальвана покриття на даний момент – це цинкування. Свого часу завод «Електронмаш» був лідером із виробництва електронно-обчислювальних машин. Загальна площа підприємства – понад 100 тисяч квадратних метрів. Це 37 будівель, 3 земельні ділянки та 7 об'єктів, зданих у оренду. Кілька тижнів тому із молотка так само пішов київський завод «Більшовик». Його продали за 1 429 000 гривень. До кінця року у фонді держмайна планують реалізувати ще декілька об'єктів. Об'єднану гірнично-хімічну компанію, президент готель і порт Усть-Дунайськ. Василь Богайчик, Павло Лисенко, подробиці телеканал «Інтер». Вони звикли до стерильних умов та щогодинного прийому ліків. І щасливі, що отримали другий шанс на життя. За останній рік в Україні провели 17 трансплантацій серця. Як змінюється життя таких пацієнтів після пересадки, як довго триває реабілітація, Ксенія Барвіненко поспілкувалася із лікарями і з пацієнтами. Їх історії хвороб майже ідентичні. Мене почались задишки. Я приїхав сюди на обстеження. Ставили кардіостимулятор,
березні приїхав на обстеження. Після обстеження сказали, що потрібна трансплантація. І після цього? Ставили на облік, а в жовтні 26 числа зробили операцію. Микола і Володимир – пацієнти інституту Амосова. Їх відділяє стіна. І зараз все їхнє лікарняне буття протікає у спеціальних стерильних боксах. Туди сторонніх не пускають. Їм необхідні особливі умови. Має бути більш стерильні умови, епідситуація, антисептичні всякі засоби. Після трансплантації минув уже майже місяць. У грудях чоловіків б'ються нові серця. І до них ще треба звикати. Вони все життя будуть знаходитися на імуносупресивній терапії, щоб не було відторгнення цього. Ці препарати вони приймаються погодинно, вони приймаються вчасно і в потрібному дозуванні. І така пожиттєва терапія чекає на кожного пацієнта після пересадки серця. І найскладніший етап – реабілітація, коли вже виписали з лікарні додому, а допомога ще потрібна. Післяопераційна і особливо реабілітація, вона не відпрацьована до кінця. У всьому світі ці пацієнти від 21, знаходяться в стаціонарі 21-30 днів. І після цього їх переводять в реабілітаційні центри. У нас, на жаль, на сьогоднішній день немає. Саме в інституті Амосова й хочуть створити такий реабілітаційний центр. Уже почали будувати новий корпус, куди згодом переїдуть деякі відділення. У нинішній будівлі тоді буде вільніше і частину приміщень переобладнають. Вони мають бути обмеженими. Бажано, щоб не було ніяких інфекцій, тому що у них подавлений імунітет. Особистий. А поки профільних центрів немає, пацієнтам радять берегтися самим. Перші півроку – табу на масові заходи, громадський транспорт. А ще потрібно щепитися проти коронавірусу. Це, до речі, обов'язкова умова, щоб записатися в чергу на трансплантацію. Пацієнтам, які отримують імуносупресанти після трансплантації, це стосується всіх операцій, протипоказано введення живих вакцин. Вакцини від коронавірусу, вони є МРНК, вони є векторними, тобто їм буде безпечно вводити ці вакцини. За цей рік нові серця отримали 17 людей, двоє з них – діти. І лікарі цьому радіють. Кажуть, після 15-річного застою трансплантація стала на потік. Тисячі пацієнтів очікують свої операції. Щоб було зрозуміло, наприклад, якщо взяти ту ж саму сусідню Білорусь, то там на 10 мільйонів населення в середньому 50-60 трансплантацій серця в рік виконується. Нам все залежить не від нас, все, на жаль, залежить від дозволів родичів. Вони вже перестали вірити у ці казочки про чорних трансплантологів. Нового серця щороку потребують сотні пацієнтів, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Сама процедура не дешева. Коштує 2 мільйони гривень. Утім, повну вартість і за операцію, і за реабілітацію відшкодовує держава. Ксенія Вервіненко, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Вийшли на прогулянку із собакою без намордника, будьте готові сплатити штраф. Особливо, якщо ваш улюбленець у списку небезпечних порід. В Україні запрацював закон про нові правила утримання тварин, а Кабмін затвердив перелік найбільш агресивних псів. Про те, що треба знати кожному господарю, розкаже Ірина Розова. Без повідка, намордника. Іде собака, отакий здоровий, і він іде десь, як ото жіночка з дитям. І він іде, і цей собака йде. Нікому нічого не можна сказати. Як хочу, так і веду. У парках, у дворах та де завгодно. І не обов'язково, що поруч є господар. Біля дому таке саме в нас. Площадка дитяча, і там собаки. Там навіть мертвих собак закопали, до того дійшло. Понімаєте? Це взагалі ще й хрестики поставили. Хрестик тепер на такій поведінці поставили і в уряді. Визнали 50 собачих порід небезпечними. А власникам висунули низку заборон. Без повідка та намордника на вулицю зась. Не можна залишати собаку і прив'язаною біля магазину. Порушив – плати штраф. Зараз такий народ, що тільки треба штрафи чи якісь застосовувати санкції, щоб вони могли вигулювати, як потрібно. Бульдоги, вівчарки, добермани, мастифи, бультер'єри, кане-корсо та їх метиси. Молодець!
У киянки Оксани пестунчиків двоє. Став тер'єр Басик та підбуль Раста. Живуть у родині вже 8 років. І жодного разу, каже жінка, проблем із ними не було. У дворі гуляють без повідка та намордника. І товаришують з усіма. Я в них нічого опасного не бачу. Це дуже добрі собаки. Все залежить, звісно, від виховання, як виховуєш, від самого хазяїна і атмосфери в домі. Та тепер Оксані собак доведеться привчити до повідка. І це неабиякий стрес. Та хай уже повідок, але ж доведеться одягати щоразу на прогулянку ще й намордник. Тільки через це побоюється Оксана, її песики стануть агресивними і розлякають півкварталу. Я впевнена на 200%, що вони ніколи нікого не покусають. Они в намордниках выглядят очень устрашающе и пугают людей еще больше своим внешним видом. Если животное действительно плохо относится к людям и не социальное, тогда да, действительно надо. У Дмитра також відтепер дві небезпечні собаки. Дружок, до мене. Давай, ти мой лабрадор-об'єднік, да? Дружок і малинка – дворові пси. Дмитро живе в приватному будинку під Києвом, але часто вигулює своїх собак у місті. Завжди на повідку і в наморднику. А якщо дитина тягне руки до собаки, і батьки там, чи хто там з дитиною кажуть, типу, не проблема, ти потрогай собачку, все буде окей. Ну, я кажу, що не буде окей, бо я ну, не можу відповідати за собаку, яка може зараз типу, відтяпати дитині пальці, а потім що мені буде за це робити. А що робити, підказують зоопсихологи. Незалежно від того, собака великий чи малий, у списку небезпечних чи ні, поводок однаково має бути. А господарю треба усвідомити, пес – це тварина, і агресивна поведінка закладена на генетичному рівні. І коли воно проявиться, ніхто не знає. Може собаку щось напугати, може щось було в дитинстві у щенка, і там, чужий дитина повторить це дійство. Зонтик відкроєте, уроніть ключі. Вы их поймаете, сделаете резкое движение, в конце концов вы можете чихнуть и резко наклониться над собакой. И она стартует, попадает вам в лицо, она реагирует на резкое движение, как вы ее не будете учить. А ще в парламенті вирішили – досить бруду на вулицях. Тепер, якщо не прибрав за своїм вихованцем, плати штраф. Відповідний закон набув чинності в понеділок, 8 листопада. З власного гаманця доведеться викласти від 170 гривень. Она там сделала, так сказать, в общественном месте, то раньше как бы хи-ха-ха. А теперь, значит, 200, 300, 400, 500, 600, 700 гривен. Вот, так что носите с собой метелочку, совочек і ухажуйте за своїми питомцями. Штрафи штрафами, законів, звісно, дотримуватися треба. Але правила гри однобічні. Умов для власників собак не створили ані урядовці, ані парламентарії. В Україні спеціальних майданчиків для вигулу собак можна на пальцях перерахувати. Не всюди є і собачі вбиральні. Ірина Розова, Юрій Романюк, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. В прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.